Можна почути версію Олега Ляшка, чому долар стоїть на місці, а ціни ростуть? От просто, щоб коли у вас нема опонентів, нам потім розкажуть, де Ляшко казав неправду, ну, за їх... Ляшко завжди каже правду. Ось, через що й страждаю все життя. Ну? Дивіться, відповідь на це питання дуже проста. Перше, це величезна засилля імпорту. Коли знищено внутрішнє виробництво, коли ми мало заробляємо валюти на експорт, продаючи товари, а купуємо імпорт. І внаслідок цього виграють імпортери, коли вони в доларах отримують більше грошей, а ціни все одно ростуть. А ми мало заробляємо валюти, або вона просто не потрапляє. Олег Валерійович, якщо ви кажете, що ви завжди люби Боже правду, перше місце в світі, по-моєму, по ячменю. Друге місце в світі ділимо іноді з першим по олії. Скільки металопрокату, катанки, всього вивозимо із держави? Де ця валюта? Чому вона не заходить сюди? Ми дуже мало насправді заробляємо валюти. Чому? Тому що продаємо сировину. Увесь світ продає продукцію з високою доданою вартістю. Продукцію, яка перероблена в країні. Де створюються внаслідок переробки робочі місця, додана вартість і платяться податки. А ви згадали про ячмінь, я вам скажу. Україна перше чи друге місце в світі по експорту сировини. Більше 40 мільйонів тонн зерна продали. На яку суму? На 8 мільярдів доларів. А якби ми продали не зерно, а борошно, а якби із того борошна зробили крупи, макарони, хліб, то ми продали б не на 8 мільярдів гривень, а на 28 мільярдів гривень. І заробили б значно більше валюти. Тому ключове, чому ростуть ціни, це засилля імпорту. Це одне. Тепер, друге, до імпорту я ще окремо скажу про імпорт російської електроенергії. Це величезний... Вже говорили сьогодні. Ми про це продовжимо, бо я... Пане Олеже, якщо можна, то дуже стисло. Про курс долара. Тому що кажуть, що ми цю тему розвиваємо спеціально, ніби ми комусь про електроенергію. А я скажу, що це не просто спеціально. Про цю тему треба на кожному кутку говорити. Тому що це питання національної безпеки країни. Але повертаючись до курсу долара. І друга причина, які причини для того, що гривня слабшає, долар слабшає, а гривня міцніше? Де інвестиції? Де нові робочі місця? Де збільшення продажу продукції? І немає. Причина одна. Захід в Україну спекулятивного капіталу. Уряд продав на більше ніж 400 мільярдів гривень гривневих облігацій під величезні проценти. Валюта заходить в Україну, внаслідок перезбитку валюти вона дешевша. І от і все. Це фінансові спекуляції, це піраміда, МММ, яка потім обвалиться. І страждатиме від цього кожна українська сім'я, тому що внаслідок обвалу курсу знову будуть рости ціни.